Бог предвічний народився, прийшов днеш із небес, щоб спасти люд свій весь. Дорогі в Христі, браті і сестри, словами цієї старинної колядки розпочинаємо всі наші різдвяні богослуження. Входимо в час різдвяних свят, свят, які є так відмінні від всіх інших в літургійному році. Бачимо, як кругом нас все міняється. Наші храми є прекрасно пристроєні, в них ялинки, в них виставлені вертепи. В наших домах також панує святочна атмосфера. Навіть коли вийдемо з наших домів, з наших храмів на вулиці, також там бачимо щось відмінного, щось іншого. Ті всі зовнішні знаки, вони і є тільки символами, але хочу нам нагадати, що ті різдвяні свята є такі інші для всіх нас, є відмінні. Чому? Тому, що ми згадуємо прихід Бога, який стався людиною, Бога до нас, Бога, який дає нам свого Сина. Тому через наші богослуження і через ті всі зовнішні знаки Церква нам хоче сказати, що Він приходить до нас, щоб звернути нашу увагу на цю первісну гармонію, яка була, коли Господь Бог покликав до життя людину. А символом цієї гармонії є біблійний рай. Отже, тому маємо і це дерево життя, яким є ялинка, маємо і ті світла, і це все, що так гарно прикрашує наші різдвяні свята. Одним словом, ті свята закликують нас, щоб ми звернулися з нашою увагою до цього первісного Божого задуму, який був супроти людини, до цієї гармонії, до цієї злагоди, до цього добра, який Господь Бог вселив в серце людини, яку покликав до життя. Співаючи цю прекрасну коляду «Бог предвічний народився», ми визнаємо одночасно нашу віру, що Господь Бог приходить на світ через народження. Не як якась фатаморгана, не як якесь надприродне явище. Просто приходить до нас, стається одним з нас, так само, як кожна людина, народжується від невісти, приходить в родині, приходить так, як на цей світ, так, як відтак кожен з нас. Приймаючи нашу людську натуру, Він одночасно утотожнюється з кожним з нас, з всіма цього наслідками. Тому йому не чужий і біль, і наші страждання, і голод, і прагнення правди, добра, справедливості. Це все він бере, це все він переживає, так як і ми зараз переживаємо. Тому, мої дорогі, через ті свята ми хочемо собі усвідомити ще раз і ще раз, як близенько Господь Бог є біля нас. Як близько Він є, як близько Він входить в наше життя. Йому нічого не є чужим. І Він це все, що нас болить. Це все, що нас осквернює. Що не дозволяє нам нормально жити. Він хоче це все перемінити. Він хоче це все неначе піднести до небесних висот. Показати нам оцю нову дорогу, якою слід нам іти, щоб назад повернулися до втраченого раю. В тій вже колядці, яку я, в словах цієї колядки, яку я вже наводив, співаємо, що Він приходить на землю, щоб спасти люд свій весь. Що це значить? Бог приходить для цілого світу. Він стається даром для кожного з нас. Жодна людина, жоден народ, ніхто з нас не є виключений з цієї Божої любові. Для Бога, в Бога немає ні кращих, ні гірших народів. Він не дивиться на людину через призмат її мови, її раси, її віросповідування, через призмат того, де вона живе, який є її суспільний статут. Він дивиться просто на людину, як на свій твір, як на свою подобу. І цей свій твір, цю свою подобу хоче піднести до небесних висот. Мої дорогі, браття і сестри, та як приходить до цього світу, який є так різним, так само він приходить до вірних нашої української греко-католицької церкви.
jaka Rzeźbieni Świata wyznaczaje za starym cerkownym kalendarzem, tak zwanym juliańskim. Tomu w nas Rzeźbo i przypadaje na dzień 7 stycznia. Win przychodzi do wiernych naszej cerkwy, jaki takoż je różnym miż soboju. My różnimy się, ale jednocześnie my tworzymy jedną wielką rodzinę. Tworzymy jedną wielką wspólnotę, jaka na pamiątku jego narodzenia, w cej święty dzień zbieraje się biła świątecznej trapezy, żeby u wspólnoty podzielić się prosforoju chlibom, jaki jest symbolem Bożej prysutności od nas. Bożej prysutności, jaka chce wsyłyć w nasze serca mir, dobro. Chce skazać nam, że Bóg nas lubi. I chce prosić nas, żeby tak samo jeden odnogo lubiły. Bo taki jest przekaz o tych Rzeźbionych Świat. Kiedy czytajemy Ewangelii pro narodzenie Jezusa Chrysta, baczymy, jak bardzo ludzi pospieszało do Wyfojemu, żeby Jemu pokłonić się, żeby przynieść z sobą różne dary. I my w czasie Rzeźbionych Świat odni od nich obdarowujemy różnymi darami. A ja dzisiaj chcę skłasty podziaku wszystkim wam za to, że wy nie tylko w czas Rzeźbionych Świat obdarowujecie sobie wzajemno, ale protягом całego roku przynosicie swoje dary do Bożych domów, do naszych chramów. I przez to, dzięki waszym darom, nasi chramy tak gładko oznaczeni, i taki harni, że my nie musimy wstydać się przed innymi. I za cej wasz dar lubowy dzisiaj duże, duże dziękuję. Bo wy ją przynosicie do tych naszych Wyfojemiów, gdzie dla was, za każdym razem, kiedy zbieramy się na służbę Bożej, Boże dziecko rodzi się i przychodzi do nas. Dzisiaj także chcę osobiście skłasty wam podziaku za to, że wy nie jest bajduży do potrzeby innych ludzi, słabszych, nemicznych, pokrywdzonych, osobiście tych, jaki wtratili swoje zdrowie wnaslidok cієї війни, яка ще має місце в Україні. Де ви з такою журбою приймаєте і допомагаєте лікувати поранених. Особливо хочу вам подякувати за це, що ви пам'ятаєте про сиріт цієї війни. Так гарно включаєтеся кожного року в акцію, яку проводить Фундація Героїв Майдану. Акцію, яку називається «Свята без тата», де ми хочемо хоча б раз у рік, у цей різдвяний час, якось так винагородити біль дітей, яких батьки втратили життя, захищаючи рідну батьківщину. За цей дар любові, за це зрозуміння їх страждання і терпіння щиро вам дякую. Так складається, що різдвяні свята, вони припадають на, чи ми визначаємо ті свята на зломі старого і нового року. Ми входимо в новий рік, 2024 рік. Цей рік, дорогі брати і сестри, також буде роком великих церковних подій в житті нашої церкви тут в Польщі. Та як вже знаєте, на початку травня тут у Перемші матиме місце черговий собор нашої церкви. Тобто зібрання делегатів від парафії, від мирян, духовенства, монашества, які прийдуть тут в вашому імені, щоб разом зі своїми єпископами в духу співвідповідальності за церкву прийняти вагомі рішення, які визначатимуть подальший наш розвиток на наступні роки чи десятиліття нашого буття, нашого життя церковного тут в Польщі. Тому прошу вас і про молитву в наміренні нашого собору. Цей 2024 рік також буде в цьому році також будемо відзначати багато інших церковних подій, які завданням, метою, і не тільки пригадувати нам минуле, але думати про майбутнє. Думати про це, як своє життя укладати з Богом, як з Богом жити, як з Богом вмирати. Дорогі брати і сестри, на ті різдвяні свята і на цей новий рік всім вам бажаю зі щирого серця благословення Божої дитини. Нехай
Нічого вам у цьому році, новому році не забракне, особливо Його ласки, Його благодаті. Ані того щоденного хліба, цієї просвори, якою будемо ділитися в час Святої Вечері. Нехай всі біди, людські болі, кривди вас оминають. Хай кожен з вас живе в Божому мирі, в щастю і в благополуччі. А Божа дитя, Божа дитина, нехай всім вам благословить. Вам, дорогі брати і сестри, вам, дорогі священники, монахи, монахині, вам, дорогі діти та дорогі молоді приятелі. Христос рождається, славіте Його.